Вітаю! З вами програма «Тендер Ньюз». Державне майно та публічні гроші у центрі нашої уваги. Із першим, із другим напрямом пов'язане сходження нового українського олігарха – Олександр Янукович. Сьогодні ми говоримо про успішний бізнес старшого сина президента. Ми розкажемо, чого ще позбавили державу і що нового придбав президентський син. Державне майно та публічні гроші на службі сина президента. Про те, як фірми Олександра Януковича заволоділи старовинними віллами на узбережжі Криму. Самі по собі дві будівлі – витвори архітектурного мистецтва. І звідки у президентського сина гроші на такі покупки? Це робиться кропотливим трудом. Сходження нового вугільного олігарха за рахунок державних закупівель та тіньової приватизації шахт. Отже, сьогоднішня програма поділена на дві частини. У першій ми розкажемо про, так би мовити, обновки президентського сина. Що нового придбали його фірми? У другій частині ми простежимо, звідки у них на це гроші. Якщо хтось захоче звинуватити нас у тому, що ми заглядаємо у чужу кишеню, нехай додивиться програму до кінця і сам зробить висновок, хто ще в чию кишеню заглядає, а ще більше залазить. Отже, нещодавно «Українська правда» оприлюднила журналістське розслідування Сергія Щербини під назвою «Нові вілли Януковича – Камея та Міромаре». Журналіст пише, що сім'я, як нині ємко називають саму президентську родину та її найближче оточення, обзавелася історичними віллами у курортному селищі Сімеїз поблизу Ялти. Споруди зведені на початку минулого століття. Як водиться, спочатку у держави запозичили їх, а потім привласнили, пише журналіст. Пропоную у цьому переконатись і вам. Та спершу коротка історична довідка. Що це за вілли, які так впали в око президентському нащадку? Архітектурний вигляд Сімеїзу помітно відрізняється від інших курортних селищ південного узбережжя Криму. Великих палаців тут нема. Натомість є дачі та вілли. Серед них – вілла Камея та Міромаре. Самі по собі дві будівлі – витвори архітектурного мистецтва. Казкове Міромаре зведено 911-му. Це синтез європейської та східної архітектури. Колись тут був центр культурного життя старого Сімеїзу. Збиралася богемна публіка, грав Рахманінов. Вілла Камея – одна з найкрасивіших у Сімеїзі. Поєднує різні стилі – і неокласицизм, і італійську неоготику. Її власниця Ніна Радевич здавала в ній апартаменти заможним відпочивальникам. Після Другої світової війни вілли Камея та Міромаре увійшли до складу санаторію імені Семашка – лікувальний комплекс для хворих на туберкульоз. Згодом санаторій став чи не єдиним в Криму центром лікування чорнобильців та афганців. В Міромаре ще донедавна розміщувалися до 40 відвідувачів санаторію. Зараз корпус номер 3 не приймає хворих, зачинена для візитерів і вілла Камея. Санаторій імені Семашка, де лікують органи дихання, діє й до сьогодні. Утім, здатен прийняти значно менше відвідувачів, ніж коли, з-поміж інших, на балансі здравниці перебували і вілли, що слугували корпусами санаторію. На початку 2000-х архітектурні пам'ятки були у доволі поганому стані. Однак деякі приватні компанії розгледали великі перспективи цієї нерухомості. Лишилося тільки забрати її в держави і бажано за недорого, пише автор статті в «Українській правді». Давайте простежимо, як державу позбавили частини санаторію, двох історичних будівель, і чи справді їх придбав Олександр Янукович. У 2007 році, коли Янукович-старший очолював уряд, дві фірми – «Ліга М-2006» та «Форс-2006» взяли в оренду у фонду майна Криму дві вілли, відповідно Камея та Міромаре. Це був перший крок до повного виведення будівель з держвласності. В договір оренди навіть заклали пункт, що у випадку проведення суттєвої реконструкції або перебудови вілл, вони можуть стати власністю орендарів. За рік, коли до влади прийшов уряд Тимошенко, новий міністр соцполітики Людмила Денисова, у підпорядкуванні якої був санаторій, намагалась повернути вілли державі. Причому директор санаторію Ігор Іоф виступав за продаж вілл, через що був звільнений Денисовою. Утім, після нового приходу Януковича до влади його знову взяли на роботу. Наші кримські колеги з телеканалу «Чорноморська» ТРК поспілкувалися з обома сторонами давнього конфлікту. І, до речі, покажуть розширений сюжет на тему привласнення вілл у програмі «Ключ» вже у цю середу. Давайте послухаємо Людмилу Денисову. Эти корпуса не предоставляют особой ценности по одной простой причине, что корпус один был вообще руинизированный,
а второй нужен был абсолютно капитальный ремонт. А это памятники архитектуры, которые вы можете себе представить, сколько государство должно вложить денег, чтобы довести их, извините, до ума. Это многие поколения строили эти дачи. Это же были дачи великих людей. Потом они уже были национализированы, превращены в собственность государства и использовались людьми для оздоровления. Дальше они к вилле достроят что-нибудь еще и скажут, это неотделимое улучшение. И по известной, и которая сегодня используется схеме, будет весь санаторий уже отдан во владение тех людей, которые приобрели эти две виллы. Судова війна тривала довго та завершилась одразу після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах та призначення уряду Миколи Азарова. У 2010 році правосуддя остаточно стало на бік компанії «Ліга М-2006» та «Форс-2006», за якими й були закріплені Камея та Міро Маре. Тож, чиї це компанії? Вони між собою пов'язані. Згідно витягу з Держреєстру, фірму «Форс-2006» заснувало київське ТОВ «Технопромсервіс». Засновником власниці другої вілли фірми «Ліга М-2006» також «Технопромсервіс» та ще мешканець Севастополя Денис Варочкін. Севастопольські журналісти днями вирушили на пошук Дениса Варочкіна, який за документами довгі роки був одним з орендарів старовинної вілли Камея. Ми запитали в них, чи вдалося знайти щасливця і хто він такий. Денис Варочкін живе в Балаклаві. Коли ми поїхали в Балаклаву і хотіли зустрітися з ним, то вияснили, що там живуть його батьки, таким образом нам вдалося з ними поговорити. Мама говорить, да, сразу поняла, що це по тому случаю, по которому, як вона говорить, я три ночі не спала, переживаю за сына. Но по телефону його жена нам сообщила, що вона теж удивлена, какие богатства, какие материальные ресурсы, если у нас нет даже собственной квартиры. Вот это подъезд обычного дома, в котором размещаются владельцы виллы Мары в Семиизе. Вот еще квартира Дениса. Где живет Денис Варочкин? В Балаклаве обычная пятиэтажка. Как видите, в квартире горит свет, но нам никто не открыл. Денис Варочкин нас интересовал особо, поскольку фигура не случайная. Его даже коллеги называли представителем семьи в Севастополе, поскольку в 2010 году он участвовал в судебном процессе о расширении территории мыса Ая, которую приписывают семье президента. Окрім того, як зазначається на сайті Севастопольської мерії, Денис Варочкін – бронзовий призер України з тхеквондо. У нас є його фотографія. Це орендар історичних сімейських віл.